Привіт! Ми продовжуємо працювати над нашим телеграм-каналом, і чим більше людей на нас підписано, чим більше людей ми намагаємося розшукати, тим більше, на жаль, активізуються шахраї. Ми отримали інформацію, що людям, які залишали в нас заявки про пошук своїх рідних, їм телефонують і кажуть про те, що рідні в них в полоні. Увага! Ще немає жодного підтвердження полону цивільних. Будь ласка, по змозі не беріть слухавки, якщо цей номер вас викликає підозру. По-друге, не перераховуйте ніякі гроші шахраям. У 99,9% випадків, а майже 100, це шахраї, які просто брешуть, що поруч з ними є ваші рідні, що вони їх знайшли, що вони знаходяться в полоні. Будь ласка. Ну і тих, можливо, хто зараз мене дивиться, тих шахраїв, які хочуть нажитися на чужому горі, ми співпрацюємо з кіберполіцією, і ми обов'язково знайдемо тих, хто це робить. Слава Україні! Героям слава! Ми на день ближче до перемоги!